Дивіться зараз у фактах. Наші війська вигнали терористів з Дебальцевого та Латугиного. Подробиці АТО дивіться у прямому включенні кореспондента фактів. Уряд підготував оновлені закони, провалені минулого тижня у Раді, через які Яценюк подав у відставку. Сьогодні глава уряду скликав екстрене засідання Кабміну. Він сподівається на підтримку Верховної Ради 31 липня. Третя хвиля мобілізації. У київському Макарові повістки прийшли і живим, і мертвим. Примітивна військова аптечка життя не врятує. Українська влада нарешті почала піклуватися за солдатське здоров'я. В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Війна на сході України забирає все більше життів. За останню добу у боях на Луганщині загинуло 23 бійців сил АТО. Є загиблі і поранені серед мирних мешканців. Житлові квартали, зокрема Донецька, Горлівки та Луганська, досі обстрілюють терористи. На щастя, сьогодні нашим воякам на Донеччині вдалося звільнити від бандитів місто Дебальцеве, а також закріпитися на околицях Горлівки та увійти до Шахтарської Тореза. Також сили АТО вигнали терористів з міста Латугиного на Луганщині. Тривають бої за повне визволення Первомайська та Сніжного. Сили АТО взяли під контроль також Савур-Могилу на кордоні Луганської та Донецької областей з Росією. Це стратегічна висота, з якої терористи обстрілювали українських військових та низку населених пунктів, зокрема Марильнівку. Втрати міст від бойових дій насправді колосальні. Ось за останніми даними луганської влади, у місті з початку червня загинуло 93 мирних мешканці, 407 поранених. В обласному центрі зруйновано 97 багатоквартирних будинків, майже 300 приватних, 23 школи, 21 дитячий садочок і 3 медзаклади. Про антитерористичну операцію ми докладніше розпитаємо нашого кореспондента, але трішки пізніше. На відновлення ж зруйнованих міст та вдале проведення АТО державі потрібні мільярди гривень. Саме тому уряд повторно вносить до Верховної Ради законопроекти, які депутати минулого тижня провалили. І саме з цієї причини прем'єр-міністр Арсеній Яценюк подав у відставку. Але такі його наміри не підтримав президент. Доля прем'єра вирішиться на позачерговому засіданні парламенту 31 липня. Сьогодні ж Арсеній Яценюк провів закрите засідання Кабміну, і саме там обговорювали деталі надважливих законопроєктів на підтримку армії. Репортаж Ольги Чайко. У четвер в Верховній Раді буде дуже болючий день, адже прем'єр поставив питання Руба. Або там голосують абсолютно за усі законопроекти, або... Арсеній Яценюк не каже, що тоді станеться, однак дає зрозуміти, для української економіки це буде дуже болюче. Арсеній Яценюк перервав мовчанку і провів екстрене закрите засідання Кабміну. Міністри міркували, як доопрацювати зміни до бюджету та податкового кодексу перед спробою номер 2 у парламенті. Минула презентація провалилася, «Свобода» з ударом вийшли з коаліції, а прем'єр подав у відставку, яку, щоправда, поки ніхто не прийняв. Нині Яценюк розказав, чим і кому насправді загрожують нові документи, які можуть принести бюджету зайві 3 мільярди на відбудову Донецька та Луганська, мільярд на соціально-економічний розвиток регіонів і, головне, понад 9 мільярдів гривень на антитерористичну операцію. Зараз ми хочемо додатково зробити те, що не вдалося зробити 4 місяці тому, за відсутності голосів в парламенті. Це додаткові рентні платежі на нафту, на газ, на те, що є надприбутковим. Всі, хто заробляють надприбутки в сучасних воєнних умовах, повинні чесно і справедливо поділитися. Депутатам та урядовцям обіцяють голу ставку. Це принесе додаткових 400 мільйонів. Без роботи можуть залишитися різноманітні інспектори 8 десятків організацій. Прем'єр пропонує доручити перевірки лише податківцям. Уряд пропонує заборонити проведення всіх видів перевірок, окрім Державної фіскальної служби, і тих перевірок, які потребують безпосередньо персонального рішення уряду. На 70% ми скорочуємо витрати на утримання всіх контролюючих органів і інспекцій. Зарплати всіх українців планують обкласти спеціальним військовим податком у 1,5% від зарплати лише до кінця року. Щоправда, соціальні виплати та зарплати бюджетникам не зменшать, людей не відправлять у неоплачувану відпустку. До модернізації та експлуатації української ГТС чільна урядовість пропонує залучити американців та європейців. При цьому контрольний пакет акцій 51% залишиться в державі.
Також вигідніше стане видобувати український газ. До року виробників пропонують звільнити від ренти. Експерти визнають, уряд збирає з миру пониці, однак важливо не перегнути палицю. Податок на війну потрібний, однак ним варто не обкладати тих, хто і так заробляє копійки, а дешеві чиновники – потенційні корупціонери. Необхідно пам'ятати, що дешевий державний апарат, він не може бути ефективним державним апаратом. І зменшення фінансування державного апарату однозначно має відбуватися синхронно із здійсненням адміністративного реформування. Однак депутати за закони найімовірніше проголосують, вважають політологи. Голосів чекають передусім від «Батьківщини», до якої належить прем'єр, та «Удару зі свободи», які першими розкритикували Яценюка за надмірну емоційність. Замість попадання в пастку, яку йому готували бувші партнери по коаліції, сам їх хоче загнати в пастку. Парламент підтримує новації Яценюка. Яценюк залишиться на певний час, ну як мінімум на місяць, прем'єр-міністром. Сам Арсеній Яценюк усіх карт не розкриває. Усе вирішиться на екстреному засіданні Ради 31 липня. Ольга Чайко, Юлія Мендель, Ганна Войтенко, Максим Позивайло. Факти ICTV. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк прийде сьогодні у студію «Свободи слова». Більше розпитаємо у ведучого Андрія Куликова. Андрію, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, нам докладніше про тему сьогоднішньої програми. Тема – ті фронти, які пролягли за лінією фронту неоголошеної війни. Уряд повторно внесе на розгляд Верховної Ради законопроекти про зміни до державного бюджету та оренду газотранспортної системи без права її відчуження. Про це саме повідомляє Арсеній Яценюк. І нагадаю, як і було сказано в новинах, що саме провал цих законопроектів призвів до заяв про відставку уряду. Тепер Арсеній Яценюк закликає усіх депутатів прийти на голосування до парламенту 31 липня і схвалити ці закони. Як позначиться урядово-парламентська криза на перебігу антитерористичної операції і яка доля спіткає українську газотранспортну систему? У студії «Свободи слова» не лише прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, а ще і голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. «Свобода слова» сьогодні о 21:15. Інно. Дякуємо, Андрію. Отже, будемо дивитися сьогодні «Свободу слова» о 21:15. Ми продовжуємо факти. Друзі та колеги убитого у суботу мера Кременчука Олега Бабаєва обіцяють нагороду у 100 тисяч гривень за інформацію, яка допоможе розкрити цей злочин. Створений навіть спеціальний грошовий фонд, куди охочі переказують гроші, тож винагорода може зрости. Для розкриття убивства важливі навіть найменші деталі. Тим часом дедалі більше мешканців Кременчука звертаються у мерію з пропозицією назвати іменем Олега Бабаєва сквер Жовтневий, адже у реконструкцію цієї оази він вклав багато сил. Третя хвиля мобілізації в Україні подекуди викликає спротив, черги та невдоволення. Зокрема, у київському Макарові повістки прийшли практично усім чоловікам – від юнаків до пенсіонерів. Викликали інвалідів і навіть мертвих. Факти досліджували ситуацію. Третя хвиля мобілізації докотилась до селища Макарів на Київщині. Повістки прийшли практично всім чоловікам – від юнаків до пенсіонерів. Тож одразу виникли черги і невдоволення. Давно стоїте в черзі? Давно, вже неділю. Доходило до того, що тут навіть билися люди. То там до тисячі чоловік було. Сьогодні це у нас відносно небагато, взагалі багато людей втомилися. У бій підуть і старики, адже за указом президента вік мобілізованих збільшено до 60 років. Захищати батьківщину ніколи не пізно. Повістки в Макарові чомусь отримали і живі, і мертві, і ті, хто вже в армії. Мобілізували людей без кінцівок та органів. Всіх призивають. Один знайомий в нас, можна так сказати, без півлегені. Йому також прийшла повістка. Однак у військкоматі наголошують, порівняно з минулим тижнем черги суттєво зменшилися. Та й люди трохи заспокоїлися. Зрозумівши, не всі, кого мобілізували, поїдуть на схід. До лав запишуть тільки 1000 макарівців. Людям з вадами здоров'я потрібно прийти і відмітитись. З явними, скажімо так, вадами здоров'я ми таких людей зразу казали, що спасибі, що ви до нас прибули. Казали, будь ласка, можете йти додому. Поїдуть тільки ті, хто побажає поїхати на схід.
і ті, хто раніше перебували в відповідних командах для формування військових частин. У військкоматі ажіотаж минулого тижня не пов'язують з бойкотом мобілізації. Незгодних воювати було всього 10%. І дійсно, на зйомках репортажу жоден чоловік не відмовився захищати батьківщину. Лучше б не йти, але й треба йти. Тому що долг кожного. На схід, якщо молоді хлопці по 25 років загинули, а мені 57 добояться, це не чесно буде. Ну, я думаю, нікому не запізно йти до армії, коли треба захищати свою батьківщину. Євгенія Овчинникова, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. І от щойно нам вдалося зв'язатися з нашим кореспондентом у зоні АТО Тарасом Корнеюком. Він зараз на прямому зв'язку. Тарасе, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, як пройшов сьогоднішній день? Доброго вечора, Інно. Найважливіша новина сьогоднішнього дня із зони антитерористичної операції – це те, що українській армії вдалося взяти Савур-Могилу. Савур-Могилу – це найвища точка Донбасу. Власне, звідти постійно вівся обстріл терористами позиції українських прикордонників та української армії поблизу україно-російського кордону. Про подробиці сьогоднішньої операції я пропоную послухати із прямої мови речника РНБО Андрія Лисенка. Ця висота є стратегічною точкою на кордоні Луганської, Донецької та Ростовської області Росії. Саме з неї терористи довгий час обстрілювали українських військових та ряд населених пунктів, зокрема Маринівку. Тому завдяки цій перемозі, це сьогодні справді перемога, відкрито коридор для забезпечення частин і підрозділів, які тривалий час героїчно стримували ворога. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою. Досі в кільці Донецьк, Луганськ. Напружена ситуація поблизу Авдіївки. Частина Горлівки блокована українськими військовими. Не припиняються бої в Торезі, в Шахтарську. Сьогодні, на жаль, не обійшлося без втрат. Загинули 24 бійці добровольчого батальйону «Айдар» поблизу село Лутугине. Пропоную у прямій мові дізнатися про перебіг сьогоднішнього дня в зоні антитерористичної операції зі слів речника Владислава Селізньова. Ситуація в районах проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Сили та засоби АТО виконують визначений перелік завдань. В зв'язку з тим, що активна фаза АТО триває у визначених населених пунктах, мова йдеться про Дебальця, про Лутугіна, про Шахтарськ, про інші населені пункти. Тому конкретизувати наші здобутки чи наші втрати немає можливості. Сьогодні наша знімальна група була поблизу Дебальцево. Це фактично передова проведення зони проведення антитерористичної операції. Перш ніж завдати ударів із артилерії, українська армія зробила коридор для місцевих мешканців, які масово залишали цей населений пункт. Ну, ми під час проведення операції поспілкувалися із бійцями, які там знаходяться. Це фактично десантники усіх бригад, які задіяні в проведенні антитерористичної операції. Поговорили ми з хлопцями з 25-ї повітряно-десантної бригади. Фактично, от в них є девіз такий: ніхто крім нас. І дійсно, це красномовно підтверджують і їхні дії. Вони фактично першими штурмують міста від терористів. Вони проводять розвідку, вони задають артилерійських ударів. І фактично, насправді, там не всі контрактники служать в повітряно-десантних бригадах. Дуже багато добровольців. Ми знайшли сьогодні хлопця, який 4 роки прожив в Росії. Однак, от після тих подій, які почалися в Криму, він повернувся до Дніпропетровська і пішов відразу служити в 25-ту повітряно-десантну бригаду, попри те, що він ніколи не проходив строкової служби. Всі хлопці, з якими вдалося поспілкуватися, вони запевняють, що якщо тероризм не зупинити от, власне, на Донбасі, на сході України, то він пошириться на всю територію нашої країни. Коли ми давали присягу, да, це, може, були просто слова, але да, я дав слово мужчини. Я пришел сюда его исполнить. Но теперь эти слова имеют смысл. Они обрели этот смысл. Я, мои товарищи, все здесь, вот, которые здесь люди вот собраны, они здесь все пришли за землю и за народ. Именно десантники нашей бригады, других бригад, идем впереди. Поэтому пытаемся остановить войну, которая пришла на нашу землю. Ну, десантники сьогодні говорили впевнено, що перемога буде за нами, а не вірити цим хлопцям, я вважаю, що немає ніяких сумнівів, що саме їхні слова підтверджуються ділом.
Дякуємо, Тарасе. Будемо сподіватися на нашу найскорішу перемогу. Отже, це був Тарас Корнеюк з останніми новинами із зони АТО. Медична аптечка після зброї, бронежилета та захисного шолома – найважливіша для солдата на війні. Правильно укомплектована, вона врятує життя. Цьому приділяють величезну увагу у США, Ізраїлі та Росії, які часто беруть участь у воєнних операціях. В Україні ж, яка давно не воювала, вміст солдатської аптечки примітивний, радянський. Тому сучасні медичні засоби для наших вояків постачають волонтери. Лише після 4 місяців бойових дій українські чиновники обіцяють хоч щось з необхідного доставити, поки це кровоспинні препарати. Що має боєць АТО в індивідуальній аптечці на передовій, пояснює поранений в одному із шпиталів. Аптечки? Жгут, бінт, вата. А ось інший вояк у зоні бойових дій сам підготував свою аптечку ще вдома. Пристрій для штучного дихання. От вставляється в рот, для того, щоб там язик не запав, що можна було робити. Антишокові уколи. Бінт. Начальник медслужби однієї з частин пояснює, за офіційними стандартами в українського військового має бути 2 перев'язочних пакети і жгут. Це індивідуальні перев'язочні пакети, вони досить якісні, хороші, хоча і старі. І от жгут радянського зразка, на жаль, вони вже устаріли, вони резинові і... Вони рвуться. 85% бійців гинуть на полі бою через кровотечу. Спинити її більше шансів у вояка з американською аптечкою, яку на передову доправляють волонтери. Це вже сучасні зразки жгута, які дуже зручні в користуванні. Сюди входить Целакс, це мощний, хороший кровозупинний препарат. Входить знеболюючий засіб. Протишоковий засіб. Знеболювальні шприц-тюбики в Україні виготовляють, показує керівник департаменту із медичного забезпечення Міноборони. Отак виглядить оцей налбуфін. Також до 10 серпня у нас буде 130 тисяч таких шприців. Але найбільше військового медика турбує наявність на полі бою кровоспинного препарату, який може врятувати життя. Близько 20 тисяч нам їх везуть, і через тиждень ми видамо перші 20 тисяч в наші війська. Кровоспинні складові солдатської аптечки – це просякнуті спеціальною речовиною бинти. Але їх, попри життєву потребу, офіційно не завозили в Україну, хоча вони і зареєстровані ще в лютому. Ось цей бинт активно купують і волонтери, і родичі бійців з передової. Він може зупинити кровотечу за хвилину і тримати 2 години. Так як продукти міняються в багатьох країнах НАТО, або в арміях НАТО, то, відповідно, зроблено більш компактним. Після реєстрації кровоспинного препарату в лютому імпортер дізнався, що продавати його зможе лише в україномовній упаковці. Процес зайняв 3 місяці і тільки тепер очікують першу партію. Нещодавно президент України підписав закон про пільгове оподаткування лікарських засобів для потреб армії. На наступній тижні ми будемо розтамажувати нашу першу партію і побачимо, тобто таможники вже в курсі, а в цьому постановленні президента, що цей товар не облагається НДС. Після 4 місяців бойових дій українських вояків нарешті обіцяють забезпечити кровоспинними препаратами. А ось до реєстрації зручних армійських жгутів у чиновників руки ще не доходять. Олена Астахова, Тарас Корнійок, Оксана Ткачова, Ігор Коваленко. Факти ICTV. Малайзійський «Боїнг» впав через вибух ракети. Про це заявили експерти комісії з вивчення причин авіакатастрофи, передає тимчасовий сайт Донецької ОДА. Зокрема, зазначається, що дані з бортових самописців малайзійського літака вказують на те, що причиною його падіння стало руйнування і масова вибухова декомпресія від численних осколкових уражень від ракетного вибуху. Водночас і в ООН сьогодні заявили, що пасажирський літак був збитий, і це може бути розцінено як військовий злочин. І вже на Росію та окремо її президента Путіна збираються позиватися 100 родичів загиблих пасажирів. Досягти успіху у позивачів є всі підстави, адже нині світова феміда не на боці росіян. Навіть справу Юкоса, яка тривала 10 років у Гаазькому суді, росіяни програли. А попереду на Кремль очікує ще купа звинувачень. Мирні жителі – найперші жертви протистояння на сході України. Нині загиблих понад 1100. Такі дані наводить Організація Об'єднаних Націй. Озброєні бойовики викрали чи затримали 800 людей. Правосуддя чекає на кожного порушника норм міжнародного права в Україні і причетного до вбивств, тортур та викрадення, кажуть в ООН. Постануть перед судом і відповідальні за збиття малайзійського авіалайнера. Збиття літака малайзійських авіаліній ми можемо розцінювати як
військовий злочин. Зараз украй необхідно провести невідкладне, ретельне, незалежне і неупереджене розслідування даної події. Лише за таких умов ми зможемо встановити усі обставини трагедії та знайти того, хто відповість за цей жахливий злочин. Наголошують в організації на хаосі та безправ'ї, які панують на Донеччині та Луганщині. Це підтверджують міжнародні експерти та іноземні поліцейські, які у складі гуманітарної місії уже кілька днів не можуть потрапити на місце падіння літака. Сьогодні група змогла наблизитися до Шахтарська та ледь не потрапила під артилерійський обстріл. Ми вже були недалеко від місця авіакатастрофи, коли почали лунати обстріли. Нам осточертіло, що нам постійно заважають і не дають виконувати місію. Уряд Австралії закликає Кремль посприяти проведенню незалежного розслідування. Ми разом із прем'єр-міністром Тоні Еботом кілька разів говорили з президентом Путіним. І сподіваємось, що Росія використає увесь свій вплив, аби змусити сепаратистів надати доступ до місця трагедії. Однак у Росії геть інші клопоти. Сьогодні вона зазнала поразки у справі ЮКОСа. І тепер має виплатити нафтовій компанії 50 мільярдів доларів компенсації та ще й покрити судові витрати на суму 65 мільйонів. Третейський суд у Гаазі одноголосно вирішив задовольнити позов колишніх власників компанії, визнавши, що Росія порушила енергетичну хартію, коли експропріювала активи ЮКОСа. На заключному етапі судді одноголосно підтвердили, атаки Росією на компанію ЮКОС, її власників, були політично вмотивовані. І найперше завдання Росії було зробити ЮКОС банкрутом і привласнити активи компанії, а водночас прибрати Ходорковського із політичної арени. Глава МЗС Росії Сергій Лавров уже заявив, справа, яка тривала майже 10 років, не закінчена. Москва готує апеляції. Тим часом іще 250 тисяч євро в Росії хочуть відсудити учасників. Власниці скандально відомої групи Pussy Riot. Марія Альохіна та Надія Толоконникова подали скаргу до Європейського суду з прав людини із проханням стягнути із Росії по 120 тисяч євро моральної шкоди, завданої їм через кримінальне переслідування. Перевести подих Кремлю і проросійським силам не дає міжнародна спільнота. Нові санкції проти агресора запровадила Японія. Японія заморозить активи всіх, хто дестабілізував ситуацію в Україні. Також ми забороняємо імпорт усіх кримських продуктів, бо не згодні із незаконною анексією Криму. На тлі таких невтішних для Кремля новин російські фондові ринки закрилися падінням по всіх основних індексах. До тримісячного мінімуму впав і рубль. Юлія Ярмоленко та Наталя Луценко. Факти ICTV. Завдяки перемовинам на вищому дипломатичному рівні до України вдалося повернути 61 вихованця та 20 працівників луганського сиротинця, яких полонили терористи та вивезли до Росії. Але досі бойовики тримають у заручниках 135 дітей-сиріт із Донецька та Макіївки. Бандити забороняють вивозити дітей з зони АТО, бо хочуть використати їх як живий щит. 135 сиріт на Донеччині стали заручниками підлої тактики терористів. Бандити забороняють вивозити з зони АТО вихованців Донецького міського та обласного дитбудинків, а також Макіївського закладу «Малятко», де перебувають ВІЛ-інфіковані. Дітей тримають як живий щит. Натомість 61 малюк і 20 працівників луганського сиротинця, які опинилися в полоні, нарешті в безпеці. Днями бойовики заявили керівництву закладу, що дітей відправлять до Криму. Насправді ж, малечу вихователів на двох автобусах вивезли до Ростовської області, Росії. Сироти натерпілися чимало страху, більшість із них потребує постійного догляду, а кожен стрес загострює хвороби. Серед полонених було 16 немовлят. Ну, можете представити состояние. Я везла 20 сотрудників, які обслуживали 61 ребенка. Поэтому всі, у кого є діти, розуміють, що таке в течение 12 часов 61 ребенок обслуживался 20 человеками. А вот спать мои дети сидя не могли, это был сплошной крик, ор и все остальное. Завдяки втручанню українських омбудсмена та консула дітей вдалося повернути з російського Чорткова до Мілового Луганської області. Нині хворі малюки в безпеці. Їх привезли до тимчасового центру області Сватового. Я вважаю, що
ЛНРовці хотіли прикритися нашими дітьми. Вони додавали нам змогу вивезти дітей із Луганська. І зараз, слава Богу, що наші діти знаходяться тут. Тимчасовим притулком для колишніх полонених із Луганська відтепер стане один з оздоровчих закладів Харківщини. Саме про безпеку і тишу нині найбільше мріють і заблоковані сироти на Донеччині. Олексій Хомутов, Павло Кущ, Олексій Єрха. Факти ICTV. Останні події в Україні змушують економити не лише державу, а й простих українців. Якщо раніше встановлення лічильника на воду чи опалення було справою бажання, нині це економічна необхідність через зростання тарифів на комунальні послуги, розповідає Юлія Мендель. За нормативами, щомісяця українець використовує 9 кубометрів холодної води, а в середньому ми споживаємо лише по 4. Отже, гроші за інші 5 кубів просто даруємо державі. Олег Бобикін це давно підрахував і вирішив економити. От тепер, коли дружина з дітками у відпустці, точно знає, за невикористану воду не платитиме. У нього 2 лічильники на холодну і гарячу. Результат у гаманці. Ну, якщо ми беремо, опять же, на сім'ю там ще 4 чоловік, на прикладі мене, да, то там місяць можна економити 400-500 гривень. Вот. Щотчик у нас там, пускай навіть 1000 гривень, да, там 2 щотчика. От за 2-3 місяці вже можна купити їх. Тарифи лише зростатимуть. Як у сусідній Польщі, Україна хоче зробити ціни на комуналку економічно обґрунтованими. От у серпні українці отримують нові невтішні суми в квитанціях. З липня в усій країні тарифи на гарячу та холодну воду підскочили в середньому на 84%. Зокрема, у Луцьку ціни зросли на 86%, у Дніпропетровську та Львові на понад 55%, а у Запоріжжі майже на 90%. Для жителів Києва тарифи на холодну гарячу воду підвищилися більш ніж вдвічі. Тепер кубометр холодної води коштуватиме 7 гривень 46 копійок, гарячої – 25-10. А за опалення в сезон доведеться платити втричі більше – 9 гривень 22 копійки за квадратний метр. З лічильником ціна зросте в 1,5 рази. Обґрунтованість – це плата за собівартість. Щодо води, приміром, третину вартості становить електроенергія та перекачування по трубах. А ще зарплати, податки, витрати на ремонт та утримання мереж. Всі наші основні фонди розбиті на групи. Здание сооружения 50 лет, трубопроводы 30 лет, насосы 10 лет. То есть есть нормативы, то есть не меньше которых это оборудование должно быть самортизировано. Відтепер закладатимуть у тарифі перевірку лічильників, яку треба робити раз на кілька років. Сертифіковані органи легко знайти в інтернеті чи спитати в ЖЕКу. Поки ж лише в столиці до 700 тисяч неперевірених приладів. Вартість повірки десь від 100 до 150 гривень – це максимально. Тобто, якщо ми говоримо в середньому, наприклад, 120 гривень – це вартість повірки. Тобто, це повний комплект, тобто, якщо необхідно навіть ремонт і тому подібне. Тобто, 120 гривень ми ділимо, наприклад, на 3 роки. Тобто, це 40 гривень в рік. Відповідно, 40 гривень ми ділимо на 12 місяців, тобто, ми отримуємо в середньому місяць десь приблизно 3 гривні. Українці марнотратні. Ось, приміром, якщо полякам потрібно на рік 14 мільярдів кубів газу, то українцям всі 50. А з цінами, які постійно зростатимуть лічильники, єдиний спосіб платити за ресурси справедливо. Тобто за те, що використав. Кінцевому споживачу за реально спожиту ним енергію виставляються рахунки, які набагато більші, ніж ті, що є насправді. Практика встановлення лічильників відразу показує, що зменшується на третину. Юлія Мендель, Юрій Глядовкін та Дмитро Климчук. Факти ICTV. Дірка в українському бюджеті та війна з Росією продовжують бити по гривні. Сьогодні на Міжбанку курс долара знову зріс до 12 гривень 20 копійок. Євро також дорожчає. Сьогодні він досяг показника у 16 гривень 39 копійок. Фінансові проблеми України не мають заважати духовному та ментальному розвитку. Канал ICTV запускає в ефір історично-просвітницький проект «Сім чудес України». Серія дивовижних розповідей, приправлена яскравим відео неповторних краєвидів, має закохати в нашу країну усіх, хто до неї поки відчуває помірні емоції. Творці чудес перегорнуть не одну сторінку нашої багатої, часто неоднозначної історії. Згадають війни і руйнування, перемоги і будівництва, зародження християнства – писемності. Тут свої герої, легенди і фортеці. Проект стартує на ICTV у середу зранку, одразу після фактів. Це раніше влітку всі розмови про Туреччину чи Єгипет.
курс змінився. Тепер, навіть якщо про відпустку згадати просто на вулиці, люди безапеляційні проведуть в Україні. Особливо останні півгода, да, полюбили більше, да. Інтересуємося більше. Я особисто дізнаюсь от зараз, скільки багато всього такого цікавого є. Сотні місць, тисячі історій. Усе навіть історикам осягнути важко. Команда проекту «Сім чудес України» виділила головне і зробила цикл програм про чудеса України. Перша частина в ефірі нашого каналу в середу. Вона про Києво-Печерську лавру. І нині я пропоную вам цікаву подорож у часі, що застиг в аскетичних чернецьких намолених печерах. Здається, про що, а про лавру написано і переписано. Але журналісти і дослідники знайшли і тут цікавинки. На території не лише святі місця. Тут могили двох катів українського народу – Юрія Долгорукова і Петра Столипіна. А ще покоїться богатир Ілля Муромець, якого північний сусід намагається приписати собі. І такі історії на місці кожного дива України. Елементарно, є дуже багато речей, про які ніхто не знає, а вони є от правдивими. Просто нам потрібно це популяризувати. Наприклад, у Древньому Херсонесі на місці сучасного Севастополя колись був перший порт Київської Русі. А в Острозі від місцевої месенатки Гальшки Голичівни забрали сина, який згодом очолив революцію. Це був Северин Наливайко. Або історія з бароном Мюнхгаузеном. Автори проекту кажуть, якщо цей персонаж і брав участь у битві, літав на ядрі, то це було під Хотином. Нинішній директор лаври, коли голосували за чудеса України, працював у Хотинській фортеці. Каже, люди зацікавились. У нас збільшилась на той час кількість відвідувачів Хотинської фортеці приблизно на третину. Сім чудес України розкажуть про Львів і Переяслав, Чернігів і Острог, Умань і Кам'яну могилу. Автори не зупинилися на семи пам'ятках. Зробили програми про 10 визначних місць. Олеся Комарницька, Максим Флут, «Факти», ICTV. А у Криму кояться свої дива. У Криму зараз дуже тяжко живеться кримським татарам. Їх посилюють на них тиск, відновлюються обшуки, поновлюються старі кримінальні справи, виклики до прокуратури. Подробиці у сюжеті. Доноси, обшуки, виклики до ФСБ та прокуратури. Російські окупанти посилюють тиск на кримських татар. Газети «Авдет» та «Крим» невідомий кримчанин звинуватив у публікації екстремістських матеріалів. Під час розмови у ФСБ Шевкіту Кайбуллі, головному редактору «Авдета», натякнули на ймовірні серйозні наслідки для видання. В публікації написали про рішення Меджлісу бойкотувати російські вибори в Криму. Однак газета не збирається змінювати редакційної політики. Я думаю, що це почало тех процессов, которые происходят по всей России. Постепенно доносы становятся нормой в России. Соответственно, и в Крыму они тоже будут. В данном случае было бы не только что глупо, это беспринципно менять редакционную политику. Різашев Київ, гендиректор доброчинного фонду «Крим», в будівлі якого розташований і Меджліс, за останні місяці вже побував і в прокуратурі півострова, і в ФСБ, і в слідчому комітеті. Проти нього, каже, використовують усі засоби тиску. Намагання самооборонівців споплюжити прапор України, зустріч Мустафи Джемілєва та інші події. У безпеці чоловік не почувається давно. Мене ставить таку грань некого преступника беглого, которого вот-вот должны захватить и так далее, схватить и посадить. Понимаете, это за последние вот эти 2-3 месяца уже у меня, я не знаю, с десяток, наверное, таких различных вызовов. И самое главное, что там нету предмета моей вины. Такі виклики та розмови не поодинокі, констатують правоохоронці. Давление на кримських татар усилилось, да? Это подтверждается рядом проведенных обысков, как у обычных граждан в частных домах, так и в учреждениях и организациях. Поднимаются какие-то старые дела 13-летней давности, 10-летней давности. Правозахисники радять громадськості Криму обов'язково мати під рукою номери адвокатів, аби за потреби одразу їх викликати. Щоб захистити себе від доносів, людям треба писати на їхніх авторів зустрічні скарги, якщо особи вам відомі, і обов'язково оприлюднювати факти тиску на себе та заявляти вголос про порушення прав людини. Олексіна Дорогань, Андрій Псом, «Факти», ICTV.
Україна увійшла до трійки найбільших світових експортерів зерна. У 2013-2014 році ми продали майже 32,5 мільйони тонн збіжжя. Попереду тільки США. У них 72 мільйони тонн. Та Євросоюз на їхньому рахунку понад 38 мільйонів тонн. Україна обійшла таких визнаних житниць світу, як Канаду, у якої 28 мільйонів тонн, Аргентину з 21 мільйоном тонн і Бразилію з понад 20 мільйонами тонн. Загалом за останнє десятиліття експорт зерна в Україні з України зріс на 77%. Цьогоріч навіть без Криму наша держава розраховує експортувати 32 мільйони тонн збіжжя. Міністерство освіти сьогодні озвучило, у які українські виші абітурієнти подали найбільше заявок на вступ. Найпопулярнішими цьогоріч став Львівський національний університет імені Франка – понад 54 тисячі заяв. На другому місці – Київський національний університет Шевченка – понад 51 тисяча охочих. І на третьому – Національний університет Львівська політехніка – майже 50 тисяч заяв. Далі у рейтингу – Київська політехніка, Національний авіаційний університет, Національний педагогічний університет імені Драгоманова і Дніпропетровський національний університет Гончара. Загалом в єдиній державній електронній базі зареєстровано майже 2 мільйони заяв на вступ. Сьогодні Україна відзначає День хрещення Русі. Традиційно 28 липня, у день пам'яті святого князя Володимира, одного з засновників і покровителів нашої державності. У цей день моляться за соборність і єдність українського народу. Релігієзнавці переконані, назріла необхідність єдиної православної церкви України і що Київський та Московський патріархати близькі до об'єднання як ніколи. Патріарх Філарет впевнений, що об'єднання прийде завдяки жертовності і милосердю, які українці проявляють нині у період неоголошеної війни. А речник УПЦ Московського патріархату протоієрей Георгій Коваленко хоч і каже, розбиту чашку не склеїти, однак визнає, що умови для порозуміння таки є. Ви дивилися «Вечірні факти». У студії працювала Інна Шевченко. Ми побачимося з вами завтра о 15:45. А перші факти, як завжди, дивіться о 7:45 ранку. Нехай щастить!